порушив та почав тікати від патрульних. У Сумах інспектори намагалися зупинити водія, який двічі не дотримався правил дорожнього руху, втім кермувальник вимогу ігнорував. На допомогу правоохоронці викликали ще один екіпаж. І вже за деякий час на вулиці Сонячній транспортний засіб Volkswagen вдалося зупинити шляхом блокування. За кермом знаходився 35-річний чоловік. Він спочатку вдавав, що його ніхто не зупиняв, однак згодом все ж погодився зі своїм правопорушенням.